Вітаю, сьогодні ми поговоримо про патронатство. Поряд зі мною сім'я із Запоріжжя, Наталя і Руслан, які переїхали до Тернополя понад 2 роки тому. Тож, розкажіть, будь ласка, про те, коли вирішили створити патронатну сім'ю, як до цього йшли? Я медсестра сама, реанімаційна, і завжди у нас і дитяча медсестра, і потім дорослою працювала. Коли працювала дитячою, у нас завжди були палати отказників, як кажуть їх, яких немає документів, яких ще ніхто не може забрати. Буває, що вони лежать по місяцями, по рокам, там нікому не потрібні. І так як патронату було зовсім небагато по Україні, а цих дітей було багато, це, мабуть, було відштовхуючим моментом, що саме патронат, а не щось інше. І ось ці діти, які зависли між системами, нікому не потрібні, їх треба кудись, їм треба теж сім'я, їм треба тепло, не лікарня зовсім. Тому, скажімо, це було такою думкою. Ми в темі сирітства вже 10 років, понад 10 років. Починали ми з усиновлення. У нас 3 усиновлення дитини. Коли ми починали усиновлення, ми побачили, що тема сирітства зовсім не розкрита. Вона ніби піариться по всім телеканалам, але знайти дитину на усиновлення – то велика проблема. І ми почали робити в Запоріжжі відеоанкети, відеопаспорти дітей-сиріт. Поступово так в нас збільшилася сім'я до 3 дітей. Остання дитина була зовсім не запланована. Я її побачила на Фейсбуці фотографію. Ми не планували 3-ю дитину. Але дуже вона сподобалась, дуже я полюбила її по фотографії. Вмовила чоловіка потихеньку. Поїхала, забрала 3-ю дитину, і вона дала мені стільки сили і енергії робити щось далі. Постало питання, що ми можемо зробити далі в темі сирітства. І тоді побачила тему про патронат. В Запоріжжі це такого не було. І ми вирішили спробувати це робити. Чому б це була не наша сім'я? Пішли до служби, запропонували їм, давайте пробувати. Руслан, розкажіть, хто був ініціатором створити патронатну сім'ю? Ініціатором була дружина. Дитяча тема була в нашій сім'ї не нова, оскільки я відеоператор, тобто у мене така специфіка роботи. В якийсь момент я у співпраці з місцевим благодійним фондом, ми стали багато-багато дуже знімати анкет дітей-сиріт по інтернатам Запорізької області. Ну і, в принципі, ось тема патронату, вона десь була поруч. Закінчили курси в Запоріжжі, і потім вже у співпраці з місцевою службою у нас стався такий перший випадок патронатного догляду дитини. Ну, він такий, я запам'ятав його. Скільки часу пройшло від самої думки, так, до першої дитини, яку взяли під патронат? Ну, мабуть, це склалось півроку, тому що для Запоріжжя це була досить така, скажімо, нова послуга. Вони чомусь вчились, ми в чомусь проходили навчання. І поки, скажімо, шукали випадок, який вони можуть влаштувати до нас. А от навчання, курси патронатних сімей, як це відбувається, чого вчать взагалі? І які вимоги до патронатних батьків? Нова постанова спрощує достатньо все. Тобто це може бути не сімейна пара, це може бути навіть добрі знайомі, друзі, навіть може бути чужа стороння людина. Тобто може бути патронатний вихователь, помічник може бути зовсім стороння людина, яка теж отримує фінансове забезпечення. Раніше до нас, коли ми починали, це були вимоги, що це була сімейна пара, щоб це був житлова площа, вимога до житлової площі, щоб це був дохід і, та, мабуть, все таке. По навчанню дуже багато, дуже цікаво було навчання, дуже багато нам дало, бо ми йшли на навчання, було багато сумнівів, наше, це не наше, подолаємо, дуже було страшно якісь випадки, але відповіли на всі наші питання, сказали, де можна знайти відповіді, на які вони не можуть відповісти, і зробили велику підтримку так, що ми захотіли піти йти далі. А зараз з кількома дітьми опікуєтеся, і знаю, що вони з Запоріжжя, як вони потрапляють до Тернополя, і як? Скільки часу взагалі це триває? Дзвінок з Запоріжжя, в нас є дитина, її треба терміново забрати, дуже треба. І ми беремо білети на потяг і їдемо, і забираємо зразу, як день-два, може.
Зараз у нас 4 патронатних дітей. Це сімейна група, 3 дітей і ще одна дитина окремо. Ми скоро передаємо сімейну групу, але в Запоріжжі вже дзвонить, що діти чекають. От за цих 3 роки з якими випадками доводилося зіштовхуватися? Випадки різні, кожні діти різні, кожна історія – це окрема, мабуть, історія для написання книги. Це маленьке життя, яке дуже хочеться якось дати любові, затишку, тепла і показати, що життя не таке страшне, як воно є. У нас зазвичай були діти, які попали в складні життєві обставини, які ми намагались показати, що все не так погано, скажімо так, двома словами. Що є можливо бути дім, теплий дім, з гарною їжею, з піклуванням, з турботою, з любов'ю, з безпекою, саме головне. У мене зараз дівчата-підлітки, вони кажуть, як приємно, коли ти йдеш додому і заходиш, а пахне якимись смаколиками. Це для них так дивно, що пахне не чимось таким, там, скажімо, алкоголем або тютюном. В кожної дитини от своя якась історія, яку намагаєшся допомогти їй подолати і трошки стати на ноги, щоб далі кудись передати. Почалася війна. Що вас не зупинило, скажімо так, припинити цим займати? В нас були пропозиції поїхати за кордон. Наша служба пропонувала, вони пропонували транспорт, вони пропонували, де жити. Але ми, патріоти, ми хочемо працювати, жити на Україні. Зараз це не так просто, але Україна того вартує. І в період війни не всі можуть піти воювати, але кожен має щось робити таке, щоб потім було, що сказати онукам, що ти робив під час війни, скажімо так. Ми переїхали не зразу після війни, ми довго вагалися, ми 8 місяців сиділи, але потім почалися в нас дуже великий обстріл по багатоповерхівках. В один день ми просто зібрали там документи, якісь необхідні речі, просто сіли на поїзд і поїхали в нікуди, чесно кажучи. Заради дітей, щоб трошки, бо психологічна травма, ми намагаємося їх якось відігріти, а війна, скажімо так, не дуже це дає зробити. Тому ми поїхали в більш безпечне місце. От на час дії воєнного стану період перебування дитини в сім'ї збільшили, так? А скільки часу тепер дитині можна от бути в патронатній сім'ї? Чи спілкуєтеся потім, після того, як дитина, скажімо так, покидає вас? Діти зараз можуть бути більше 6 місяців в патронатній родині і навіть до кінця воєнного стану. Не завжди буває так ідеально, що швидко передати дітей. Зараз судова система недосконала, суди проходять не так швидко, як хотілося би. Тому, скажімо, останні діти в нас більше 9 місяців знаходяться. Реабілітація в кожної дитини проходить по-різному, залежачи від віку, залежачи від в яких умовах вона перебувала. Але зазвичай то діти, які зовсім нічого не бачили, ті, що як звичайні діти, вони не знають, що таке смаколики, вони знають, що таке турбота, тепла ванна, звичайне життя, школа. Буває, що дитина, чесно кажучи, більше 10 років, вона ні разу не була в школі. Ти їй показуєш звичайне життя, що життя може бути зовсім інше, не таке страшне, як і вона бачила до цього, а з радістю, з подивом, з цікавістю, екскурсії, якісь прогулянки, смаколики, іграшки. Іноді діти святкують перший день народження теж. В дорослому віці це вже в нас перший день народження. У кожної дитини є і свої нюанси, свої, скажімо, такі проблеми, які треба долати разом. Тому так, з дітьми спілкуємося. Спілкуємося не зовсім з дітьми. Буває, що вік не дозволяє, в них немає гаджетів. Швидше з людьми, які їх забирали. З біологічними мамами трошки важке спілкування, тому у нас один випадок, коли, на жаль, було повторне відібрання у мами, дитини, якої повернули. От, можливо, пригадаєте якийсь конкретний випадок, коли ви кажете, прикипіло серцем. Як це було? Що, хто це був? Хлопець, дівчина, якого віку? Була така маленька дівчинка, Даша. Даша її звали. 3 рочки. І спілкувалася, ніжна була, і товариська. І одного разу я так помітив, що коли приходиш додому, а вона тобі так капці несе домашнє, це так цікаво. І потім, коли ми її передавали назад до мами, звісно ж, ти дуже прикипів до неї. Так, все, іди. Приїхала мама, вона
так як маленька, вона не розуміє, що таке патронат. Вона почала називати нас мамою. Вона каже: мама, що це за тьотя приїхала? Ми їй намагалися пояснити: Дашулька, все буде добре, все буде класно, ти твоя настояща мама, все буде добре. Ну, вона з такою недовірою, так, ну добре. За цих 3 роки, так, з кількома дітьми, над скількома дітьми ви брали опіку? 7 дітей. І пам'ятаєте кожну так, історію? Так, це кожного історію, кожні емоції, кожного якісь пунктики, забаганки, улюблені речі. І часто дуже згадуємо. Ну, перший був хлопець Олексій. Так цікаво було. Ми тільки закінчили курси. Він дорослий був вже, скільки там йому років? Років 12-13. Олексія родичі потім кудись забрали за кордон. За кордон. Деякий час було якесь таке спілкування невеличке, головне, щоб йому там було нормально. Ну, ви якось себе налаштовували, напевно, морально, психологічно, що таке буде? Перший випадок це було досить страшно і складно для нас, бо це перший випадок, ми не зовсім розуміли, як це, як потім розірвати зв'язки, але так, ми налаштовували, що діти підуть. Ми і зараз вже знаємо, як налаштовувати дітей, що ми добрі родичі, до яких ви приїхали в гості, це тимчасово, а потім знайдеться ваша справжня мама і тато, і все буде добре. Ну, ви вже, можна сказати, 2 роки пожили в Тернополі, так, маєте певний досвід Запоріжжя. Якщо порівнювати роботу соцслужб в Запоріжжі і в Тернополі, чи є відмінність? Відмінність, звісно, є. Тернопіль просто... Патронат для Тернопіля – це поки якась незвична процедура. І ми з надією чекаємо, що Тернопіль все ж таки... скажімо, захоче робити патронат, захоче співпрацювати, захоче, скажімо, дізнаватись далі, що таке патронат. Але поки, скажімо, Запоріжжю ми більш, мабуть, потрібні. Тому що це прифронтове місто, і дітей там дуже досить багато по лікарням, і всі притулки вивезені, всі дитячі будинки вивезені. А прифронтове місто – це потрапляють діти і з окупованих територій, і звідусіль. І вони залишаються в лікарнях і лежать там, але їх теж треба кудись дівати. І маємо надію, що... колись тема патронату в Тернополі відгукнеться більше, а в серцях більш людей? Активно впроваджуватись, тому що дітей багато, а патронатне направлення – це вимоги вступу України до Євросоюзу. Патронат – це робота, це наша робота, вона оплачується державою, це можна сказати так. Зараз часто говорять про те, що потрібно відмовитися від системи дитячих будинків. Враховуючи ваш досвід роботи з дітьми, чи ви стикалися з наслідками перебування дітей у дитячих будинках? І чому важливо змінити цю систему? Зараз склалась така якась дивна ситуація з цього приводу. Дітей з дитячих будинків не дуже-то люблять влаштовувати до прийомних сімей і до різних... скажімо, сімейних форм влаштування, тому що інтернати більш вигідні. Там можна заробити більше грошей, більш благодійників, більш всього. І як змінити цю систему, поки, скажімо, не розуміємо. Якщо ви стикнетесь з таким питанням, ви заходите в сановиту дитину, ви побачите, що це або великі кошти, або дітей немає, або ще щось. При тому всі мережі кажуть, дітей повно, всиновлюйте. Всиновлюйте, беріть в сім'ї свої. Але ось в нас бере під опіку сімейну групу сім'я, і вони рік чекали дітей. Їм сказали, дітей немає, поки ми не вийшли на них, через Київ не знайшли сім'ю, яка може взяти наших дітей. А вони сиділи, чекали, їм сказали, дітей немає. При тому, що в нас повні інтернати, в нас повні притулки, і навіть патронатна сім'я, яка чекала, шукала, куди влаштувати дитину. Це такий парадокс, як його побороти, поки не зовсім відомо. Тернопіль трошки з цим важко, мабуть, по менталітету йде. Бо навіть влаштувати дітей в школу, то є трошки велика проблема. Ось остання розмова була в мене при влаштуванні дітей в школу. Сказали, а ми хочемо відмовитись від них, нам такі діти не потрібні, віддавайте їх кудись так, щоб ми не бачили, скажімо так. Так, діти-сироти є, але нехай вони там десь збоку,
не чіпали моє гарне життя, а ми будемо ходити раз в неділю в церкву, ми будемо молитися Богу, і все буде зазвичай все добре, але нехай ви з вашими дітьми десь там будете, десь подалі так. На жаль, я б хотіла сказати щось інше, але я маю надію, що через рік я скажу щось інше. Але поки йде війна, дуже хотілося, щоб кожна людина задумалась і робила більше для країни, для дітей, для себе. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, у нас була патронатна сім'я із Запоріжжя, Наталя та Руслан. Бережіть себе. На все добре.